Здоров, давно не бачились. Сьогодні ми знову говоритимемо про наші кохані діалекти української мови. А якщо ви раптом не розумієте, що тут взагалі відбувається, то пропоную глянути перший вступний випуск із цієї серії про діалекти. Ось тут? Чи ось тут, ось тут? А зараз у нас на черзі говори Волині. Як ви вже могли здогадатися із напису на моїй футболці. До речі, позаминулого разу було доволі багато питань про футболку, але то була, типу, просто випадкова футболка із секунду. Але цього разу я маю для вас щось краще. Мій добрий колега під хештегами «Волинь дрімуча» публікує у Фейсбуці, Інстаграмі та Телеграмі матеріалами волинської історії, етнографії та генеалогії, а також вилазками на власне його батьківщину. Ну і як продовження своїх волинських злодіянь випустив межелюди краси і могутні футболки, а також торби із аналогічним принтом. Промокоду я для вас не маю, зате прекрасний пан має 10% знижки для учасників та учасниць російсько-української війни. Словом, штуки носяться добре, радують серце, прославляють Волиня, що ще треба. Усі посиланнячка будуть в описі. Ну а ми своїм ділом зануримося у говори Волині. То що, гайда? Так от, Волинь. Цей випуск було неймовірно складно готувати через те, що говори Волині дуже розрізнені. Здавалось би, що тут складного? Волинь – значить волинський говір, все. Але ні, це не так працює. Територіально ця штука, яку ми називаємо волинським говором, зовсім не збігається із Волинською областю, а тим більше із історичною Волинню. На цій території історичної Волині взагалі, крім Волинського, є ще Західнополійський і шматочок Середньополійського. Отакі от справи. Тому у цьому випуску поговоримо про два основні говори волинських земель. Це власне Волинський і Західнополійський. Або Волинсько-Поліський, його по-різному називають. Цікаво, що вони ще й належать до різних наріч – південно-західного і північного у свою чергу. Хоча про такий розподіл науковці доволі багато сперечалися. Ну, а сперечалися тому, що хоч ці говори і розвивалися дуже по-різному, решті-решт якось прийшли до того, щоб бути доволі схожими. А у чому схожими? Ну, в цьому ми розберемося далі. Волинський говір. Деякі мовознавці, як от Юрій Шевельов, взагалі називають волинський говір перехідним і не визнають за говір. Як мінімум тому, що на цих територіях чого тільки не відбувалося. Туди тікали люди, рятуючись від татаро-монгольської навали, потім туди тікали люди, рятуючись від наїздів ординців, тобто було весело. Ну і мову намішали. Західнополійський відрізняється від двох інших полінських, як мінімум тим, що у ньому південно-західні риси нашарувалися на північну основу. Знову ж таки, у всьому винні люди, які не сиділи на місці. Гляньте ось, наприклад, на цю карту. Ці крапочки – перехідні території між діалектами. І якщо у інших регіонах вони десь на кордоні, то на Волині вони майже всюди. Дотепно, що і так намішаний волинський діалект зробив намішаним ще й свого сусіда – західнополійський говір. Що у них ще є спільного? Наприклад, те, що і один, і другий діалекти є старожитніми. Старожитні діалекти – то такі, що виникли ще у феодальну епоху. Ну а ще ці говори об'єднує те, що на всій цій території раніше жило велике плем'я дулібів, тобто вони мають спільне походження. Ну і тому в говірках Волині можна зустріти гіпотетично дулібські слова, уявляєте? Також не забуваємо про Волинське князівство, Галицько-Волинську державу, люди постійно перемішувалися, війни, захоплення, бла-бла-бла, мова теж змішується. Глянемо, що з цього врешті-решт вийшло і що вони туди намішали. Фонетичні риси. Загалом, фонетика волинського та західнополійського говорів не надто відрізняється від літературної вимови. Але вони все ж зберегли деякі цікаві і дуже оригінальні риси. Ну і перед тим, як занурюватися у фонетику і морфологію, треба пам'ятати дві штуки. По-перше, ці риси, які я називаю, це чисто загальна картина, яка може відрізнятися від села до села, особливо якщо ми говоримо про Волинь. Друге, оскільки ця загальна картина у обидвох говорах доволі схожа через сильні взаємовпливи, я просто говоритиму про риси вкупі. Усі, хто цікавився поліськими говорами, напевне чули про знамениті поліські дифтонги. О! Оє, уї
та Іе. Це ніби мовлення заморожене у часі. Здебільшого у цьому регіоні рефлекси «ятя» будуть звучати як і в літературній мові, як «і». Або подекуди у західнополіському говорі ще можна зустріти такі варіанти рефлексів, як «и» або навіть «е». Звук, що позначався колись буквою «ять», на Полісі перетворився у дифтонг «іе», так і не встигнувши стати повноцінним українським «і». Ну, того, що «ять» перейшов у «і» через стадію дифтонгізації. А якщо ви не знаєте, про що я говорю, то гляньте вже нарешті оце от відео за підказкою. Для кого робила? Саме завдяки поліським дифтонгам мовознавці змогли зрозуміти, як утворилися ті чи інші голосні звуки і через які стадії вони проходили. Але, на жаль, на Волинському Поліссі зараз уже майже не зустрінеш тих славетних дифтонгів. Хіба що у східній частині регіону. Учені вважають, що вони здебільшого позникали після Першої світової війни у результаті так званого біженства, коли у 1915 році у глибину Росії вивезли цілі села, а повернутися назад змогла тільки частина поліщуків через 5-7 років. Ну а залишки тих дифтонгів, які позалишалися після подібних процесів, зараз зникають якраз через літературизацію мови. Тобто майбутні покоління поліщуків уже навряд чи використовуватимуть дифтонги. Ось тут у відео дослідник розпитує жінку, як говорили у часи її дитинства. Тільки гляньте, який мінливий оцей от колишній ять. Як по колишньому то казали «єсти». Не казали «хліб», да казали «хліб». То як на ліс казали? Там, де дерева ростуть. На ліс. А як на коліно казали старі люди? Коліно. У західнополіському та волинському говорах звуки «е» та «а» доволі тісно друже. Часом «а» переходить в «е». Наприклад, «взєв», «дякувати», «тяжко». Було так тоді, як ми були дівчатами. Опа, приїжджають. Жили собі з руками, все впало. Десь ми таке вже бачили, точно в гуцульському говорі. Навіть попри те, що ці говори доволі далеко, таке одне від одного, вони все одно мають спільні риси. Ймовірно, через те, що усі ці говори доволі давні. А от наголошене «а» подекуди переходить в «і». Наприклад, як у словах «тігар», «віглядали», «одягалися». Я в паспорті законна, як мене хрестили. І ще одна помітна риса – «укання». Ненаголошене «о» часто переходить в «у». Так, у літературній мові таке теж відбувається, але тільки коли йде уподібнення до сусіднього «у», наприклад, «голубка». А на Волині для «укання» не потрібні ніякі умови. Там кажуть «курувай», «сукири», «лупати». Не сю скалу, а лупати, котрі лопати. А була стара така хата, колишня ще, знаєте, колись, як такі ті хати були. Всіх позбирали з Красного саду. Голова в німецькій підпілі рубів. А ще етимологічне «о». А якщо ви досі не знаєте, що це таке, то гляньте вже нарешті те відео за підказкою. Так от, це давнє «о» може переходити не тільки в «і», як в літературній. Ну, наприклад, коня, кінь. А також в «у». «И» або навіть дифтонг «і». Тобто можуть бути такі варіанти, як «кунь», «вул», «кинь», «вил». Дифтонгів ми, на жаль, до речі, в прикладах так і не знайшли, але знайшли перехід в «и» та «у». То він в окопах 2 роки сидив. Ну та й не пішла. А літом десь-небудь під хатою на якомусь дубові. Також помітною рисою цих двох говорів є любов до протетичних голосних. Хто такі ці протетичні? Це звуки, які вставляються на початку слова для зручності вимови. В українській літературній це також поширене явище. Наприклад, праслов'янське «огонь» стало «вогнем», а «улиця» перетворилася на «вулицю». І хоча в літературній цей процес призупинився, на Волині досі активно використовують і додають протетичні до всього, до чого можна додати. На Волині скажуть «гоко», ну або «воко», «гинчий», тобто «інший». У постоля ганучий в пазуси. А тепіро гонук, прагонуки вже. Учила робити все. До речі, така любов до протетичних зараз залишається ще і у подільському говорі. А ще волиняни, так само як і гуцули, люблять гікати, кікати і хікати. Але в зовсім інших ситуаціях. Часто це закінчення множини. Наприклад, роки, мурахи. Там у нас деставки.
а ще, як і у сусідньому з ними подільському говорі, звук «ри» тут доволі часто твердий. Тобто не «буряки», а «бураки». Господи, я десь бачила тікток, до речі, де якогось хлопця в коментарях чисто заклювали за оці от «бураки» його. Але це було так натурально і так вписувалося в сюжет тіктоку, що мені соромно за тих людей. Слухайте, те, що він каже «бураки», це каже про нього лише одне. Те, що він або з Поділля, або з Волині. То поле, то саді, то бураки, то бульбу. Ну що ж, три брати, да сварятся, да ой. А нам приніс дійсно літератури Кобзара і таких якихось старих журналів приніс. Ну і звук «ти» в кінці дієслів доволі часто твердне. Робить, а не робить. А вони кажуть, до вечора ще. Ця риса взагалі доволі часто трапляється у багатьох говорах південно-західного наріччя. Ми з Мальвочкою вже посивіли з цією Волинню, якщо чесно. Мальвочка не посивила, Мальвочці там. Видихаємо, морфологія. Найчастіша форма слів у них, звісно, ті самі, що й в літературній. Але, як завжди, є кілька цікавинок. Часом можна натрапити на застарілі форми, тобто такі, що, здавалося би, і є в літературній, але вживаються украй рідко. Наприклад, нестягнені форми прикметників. Що це таке? Пояснюю. Ми використовуємо стягнені форми. Зелені, зелена. А нестягнена звучатиме як зеленії, зеленая. Оце тут взагалі доволі часте явище. І нитка там довша я. Всі такі незнайомі. Вони всі свої сільські. Нестягненими на Волині можуть бути і вказівні займенники. А де ти є, шуляки, море потопило, а де та є море? А часом займенники, навпаки, можуть мати стягнені форми. Не «тієї», а «теї». Не «моєї», а «меї». «Меї матері» – мати, то була з цього села Дничугилки. Вони були за тею рікою. І взагалі, займенники на Волині можуть бути абсолютно різних форм і кольорів, якщо можна так метафорично сказати. Можуть сказати «цей», «сей», «сьой». Гето, мені, тутика, отово, моє улюблене. Такий був ганечок, отакий, як отово. А потім вже як став гето і колхоз. Бо тутика зразу вони як пішли. То ми сміялися з їх. Префікс і займенник «від» майже завжди заміняється його старішим відповідником «од». Так-так, в літературній мові ми частіше скажемо «віддати», а не «оддати», хоча в діалектах обидві форми живуть повноцінним життям. Була школа, 5 кілометрів від нас. Треба було замуж віддати. А ось такої штуки вже майже немає в сучасній літературній мові. Це давня форма наказового способу дієслова. От пам'ятаєте, як у Шевченка? Кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. Так от, на Волині така форма не так давно була розмовною нормою. Дітки, не мніте, не ходіть в жито, не топчіть жито, бо там ходять русалки. Кажіть я старшим, щоб припинили. Не ходжу, буду, я його кричу, кричу, очиніте, очиніте. Навіть Леся Українка у селі Колодяжнім колись записала пісню «Йдіте, дівойки, в долину». До речі, а таку писливу форму ми ж уже бачили в Бойківському. Оце так! Крутота! Подекуди також зберігається наша улюблена двоїна. Два брати, дві сестри двоєродніх. На відро, як казали. Ведро. А якщо два, то як? Дві ведрі. Відмінкові форми іменників можуть бути різними. Ось родовий відмінок. 10 кому було. Ось давальний відмінок однини. Беремо по цукеркові. Орудний відмінок. Через ту гребельку за втою ямку. І місцевий відмінок. Ніхто бачила, але не в Бутові. І ще у цих говорах доволі різноманітно звучать числівники. Особливо 1 і 4. Є ось такі форми. Один, удин, годин, оден, єден, єдин або єдна. Не можу, я сама єдна в хаті. Чотири, чотири, штири. Я подобрав тут ще з села «Штирі хлопці». Архаїчно звучать і деякі прийменники, наприклад, популярне слово «посля». А «посля» вже вони, то вже скрізь. І вже «посля» глинію мисили.
Зараз глянемо на цікаві слова, на які можна натрапити на Волині. Почнімо із лексики волинського говору. А він нас може повчити моди. Наприклад, духенка, сукня, часто з довгими рукавами чи комірцем. А доповнити образ можна сачком, милим жіночим піджачком. А якщо ви хочете виглядати як джигун, це літературне слово, той, хто любить пишно одягатися, пишно одягнений, пустий, легковажний чоловік. Я би зважала тільки на перше значення. То пострижіть собі джигу, себто короткий чуб або гривку. До речі, оце, це теж гривка. Щоб знали, жодних чолок мені. І от ви вдягнулися, причепурилися і виглядаєте дуже навощоляним, себто гарно вирядженим. Але це, звісно, тільки в тому випадку, якщо ви не зіпсували собі образ антитрендами. Наприклад, шкербами, тобто старими чобітьми. І вам пощастило, якщо після вибору луку у вас залишилися ще гроші на усілякі фанаберії, себто примхи, забаганки. Але варто бути обережним, бо вас не поважатимуть, якщо справлятимете враження надто панськовитого, себто розбещеного. Розповісти про своє життя волинський говір вам теж допоможе. От спершу вам здавалося, що роботи там на їден лик. Дуже мало, але потім виявилося, що у проєкті суцільна мерва. Безлад. Ви вже тлумитеся, казитеся. Ви вже збираєтеся бештати, сварити чи критикувати свого неджугавого, себто недолугого, колегу. І от у кінці дня ви абсолютно змоглися. Не плутати з літературним, це значить стомилися. Так стомилися, що ледве ногами гледаєте. Також надибала у волинському говорі цікаві назви квітів. Ось, подивіться. Це вургінія або гіронія, вона ж жоржина. Це будуть капуцини, себто айстри. Ось це можна назвати нюхтиками. Нагідки, календула. Це у нас цюприки, тобто чорнобривці. А у тих, хто не доглядає за своєю чудовою клумбою, виростають страпезяки, себто хащі, зарості. Ну і моє улюблене слово – випринговуватися, пручатися, вириватися з обіймів. Це як мальвичка, коли я хочу, щоб вона поспала в мене на руцях. Ні? Та давай підіграй, нам треба продемонструвати. Зроби вигляд, що ти, типу, зла і що тобі не подобається то, що я з тобою роблю. Давай. Ну давай. Галіма з тебе актриса, мальвичко. Оскара тобі не дам. Жодних випреньговувань сьогодні. А тепер про лексику західнополійського говору. Що мені подобається у старожитніх діалектах, що там доволі часто можна натрапити на слова, яких вже давно немає в літературній мові. А у цих діалектах вони якимось чином таки законсервувалися. Ось на півночі Волині теж збереглися такі слова. У західнополійському говорі, наприклад, доволі поширені такі назви членів родини, як «свість», «сестра дружини», «Зовиця» – сестра чоловіка, «Ятровка» чи «Ятровиця» – жінка чоловікового брата. А ще набагато частіше, ніж слово «роки», тут можна почути «годи» та «літа». Ну, скільки ти мені признаєш год? Ну, мене чоловік вже вмер. 30 літ уже. Годов я, голубчику, не знаю, бо я... Ну, зразу після війни. Кажу, що я неграмотна. І ще одне широко вживане слово тут – вельми. Взагалі-то воно літературне, але здебільшого у нас воно витіснилося більш популярним словом «дуже». А на Волині його використовують дуже часто. Вельми часто. Сама піймалась. Просили, щоб заспівала вона, а вона співати вміла вельми. А батько глядів, вельми глядів. А тоді тих років не вельми признавали. А ще на Волинському Поліссі кажуть «гоготуха» на «щедрий вечір», а «громниці» на «стрітення». Дуже цікаво, що це найімовірніше сліди язичницьких назв свят, на які потім нашарувалися християнські. Я колись про це обов'язково зроблю відео, тому що це неймовірно цікава тема. Але все-таки не варто забувати, що цей діалект дуже розрізнений. Як кажуть самі жителі Волині, я ж кажу, кожна селце інше слово. Тому цілком можливо, що якщо цей шматок бачать люди з півдня Волині, вони не зрозуміють більшої частини слів.
багато чого умовлені Поліщуків указує на те, що вони, наче ці друїди, є лісовим народом. До речі, у селі Сварицевичі Рівненської області досі зберігся своєрідний обряд водіння куста, коли молоду дівчину вдягають у зелень, наче дерево, і водять по селу. Народили куста від зеленого клю. Доброго дня вам, пане господарю! Можна вам куста заспівати? Можна, можете! Співайте! Отже, в західнополіському говорі є чимало слів, пов'язаних із полюванням та лісом загалом, набагато більше, ніж у літературній мові. Наприклад, як ви називаєте старий густий ліс? Напевне, просто старий густий ліс. А волинські поліщуки скажуть натра, або гуща, або пуща, або хащавина. На Волинському поліссі взагалі багато видів лісів. Там і молодий сосновий ліс. Він же хвійник, борок або сосняк по-місцевому. І різник зарості молодої берези. І орішниця, тобто ліщина. А після бур можна натрапити на вивертні або валіжі, повалені бурою дерева. Ну, а після теплого дощу треба йти шукати чарінь, грибне місце, аби назбирати грибів. І буде просто чудово, якщо вам трапиться гриб-правдюк, тобто білий гриб. Ну і, звісно, який це ліс без його жителів, які обов'язково мусили поналишати слідів. Кубалом називають місце, де лежали вовки. Кубах – місце, де ночували олені, кози чи лосі. Мада – місце, де купаються дикі свині. Ти ж близько! А порої – це те місце, де ті самі дикі свині порили землю. Такі місця часто указують мисливцям, де шукати здобич. Мисливці засідають недалеко від пересмика, доріжки, де звірі ходять до водопою або переходять дорогу. І коли з'являється здобич, пси починають цахлити, себто подавати голос і бігти переслідувати невеликого звіра. Ну а взимку в лісі тихо, бо на деревах лежить осуга. Це такий легкий і пухнастий сніг, який осідає на деревах тихої погоди. А ще ми бачили на карті, що на території Волинського Полісся доволі багатько боліт. І, відповідно, умовлені людей, що багато часу проводять на болоті, є чимало характерних слів. Я навіть не підозрювала, що є стільки варіантів, як назвати болото. Ось поліські варіанти. Безна – непрохідне глибоке болото. Драгва – іржаве болото. Нестьока – болото, яке ніколи не висихає. Вокна – найглибші місця на болоті, де не росте рослинність. Трасовичана або цмоковине – це грузьке болотисте місце. Бочка – заросле травою болото. Коли по ньому йти, то воно так перед ногами підіймається і котиться, неначе бочка. Ну і ось вам ще кілька цікавих слів на десерт, які навіть можна додати до свого сленгу. Робити щось загально. Витрачати надто багато часу на виконання якоїсь роботи. Фактично це протилежне до негайно. Наприклад, через поганий тайм-менеджмент курсову минулого року я писала дуже загально. Шпарко, швидко. А ось так я писала курсову за тиждень перед захистом. А все тому, що боялася незараху. Було жаско, себто страшно. Але потім гепі-енд і на небо вийшла ясниця, тобто райдуга. Ще цікаве слово «мастельник». Фартух. Ну, це ж очевидно, для того, щоб витирати руки в нього і не замастити інший цілий одяг. Ну, а якщо ви така свинюка, як я, то коли готуєте, то мастельник треба вдягати мусово. Тобто обов'язково. Бо не йдеш на роботу, то два трудодні, звідзває три, два, мусово йти на роботу. Взагалі, цих слів ми понавибирали повну купу. І не тільки по словниках, ми позгрібали їх з усіх усюд. А повний список я вже закинула на Patreon для чудових людей, моїх патрончиків. Підморгую і закликаю приєднатися, тому що там, крім списочку слів, ще є бекстейдж із цих зйомок. І багато, ну ладно, не багато, але дещо цікаве є. Там трошечки мальвички, трошечки про
прогрес відео, трошечки про те, чим я займаюся по життю. Так, чисто новинки. Закінчили про Патреон. Я просто сподіваюся, що всі вже підписані. Коротше, все, не буду більше про то казати. Що почитати і що подивитися? Ну, тут не так подивитися, як почитати. Коли ми згадуємо про відомих волинян, то насамперед, напевне, думаємо про Лесю Українку. І хоча її батьки обидвоє були із правобережної України, а у своїх творах вона пропагувала насамперед літературний варіант української, проте народилася вона і виросла саме на Волині. Була закохана в цей край і, де було можна, використовувала час від часу всілякі цікаві волинські слова. Діалектизми ми можемо знайти у її оповіданнях «Така її доля», «Одинак», ну і, звісно ж, у лісовій пісні. Наприклад, у ремарках до п'єси можна зустріти таке речення «Уїдливо хававкають пущики». По-волинськи то сичі, які уїдливо видають якісь звуки. Ну, типу, свої сичачі, сичині звуки. Або «На кущах стремлять горщики, гладишки», тобто глечики. Ну і зовсім по-волинському мати Лукаша докоряє мавці, мовляв, «Упадоньку, нездолисько, нездарисько, нехтолице, та ну його, я не знаю, як то вимовляти, а». Але тут варто сказати, що вона зовсім не встиляла діалектизмами, неначе килимом, усі діалоги селян. Секрет саме стилізації у тому, щоб передавати місцеве мовлення за допомогою кількох легких штрихів. Ну і бажано, щоб це були слова хоч трохи інтуїтивно зрозумілі. Ну, то, щоб просто згадайте свій шкільний досвід читання Стефаника. Тобто, Стефаник не стилізував, він просто передавав місцеве мовлення. А от ще акуратніше Леся Українка вводила волинські слова у загальнолітературний контекст. Тобто, там, де дія відбувалася, ну, зовсім не на Волині. Вона таке робила лише тоді, коли була впевнена, що якесь слово там приживеться і, можливо, навіть увійде в літературну мову. І виглядатиме так, ніби воно там і має бути. Так, герой однієї драматичної поеми, ну зовсім не про Волинь, каже «Я хрусту принесу», тобто хмизу. І ще в одному оповіданні Лесі Українка називає кажана лиликом. Я так люблю це слово, господи. Лилики, нічниці, кажани. Ну, мені здається, що хруст і особливо цей убермилий лилик, це неймовірно кльові слова, які я і сама би використовувала. От лилика те точно запам'ятаю. Такою самою тактикою стилізації, як і Леся Українка, користувався Володимир Лис, наш сучасник, коли писав свої «Століття Якова» та «Соло для Соломії». У цих романах волинсько-поліські особливості мовлення представлені просто суперово. Отак читаєш і зразу занурюєшся в атмосферу того краю. Бо це розповідь про те, як у селі Загоріни посвему жили і любилися такі самі люди, як і ми. До речі, за століттям Якова зняли серіал. Але від діалекту там не залишилося й сліду. У суціль тільки літературне телевізійне мовлення. Ти б дурниць не наробила. Чого це, мама? Такий потенціал був, а вони, як завжди, його проморгали. Ну, а ще серед цікавих письменників Волині не можна забувати Уласа Самчука, у якого є ціла трилогія під назвою «Волинь». Автор сам був родом із Волині, а сам твір – це фактично такий собі літопис життя на Волині із 20-го сторіччя. А мовлення волинян, яких чудово описує Улас Самчук, насичене різними діалектними особливостями. Історична цікавинка. Говори Волині знайшли свій відбиток навіть у історичних пам'ятках. Наприклад, у Берестяній грамоті, що її знайшли під час розкопок старожитнього Звенигорода. Ось у цій грамоті написано приблизно про те, що такий собі ніженець забув рахував такому собі Говену гроші. І після смерті Говена його жона зажадала від ніженця борг. Якщо ж гроші не повернуть, то жона погрожувала повернутися з отроком від князя і витребувати ще більшу суму. Так от, у цій грамоті буква «ять» зберігається лише у тих випадках, коли вона стоїть під наголосом. А там, де мав бути «ять» не наголошений, там уже пишеться просто «е». Така залежність «ять» від наголосу справді характеризує волинські говори, тому мовознавці прийшли до висновку, що цей документ написано, ймовірно, таки десь на Волині. Ось так вивчення діалектів допомагає навіть з'ясовувати історичні факти.
Ми з Мальвочкою дякуємо вам за увагу. А я дякую Мальвочці за смиренність і терпіння. А також мамі за теж за смиренність і терпіння. Мам, я більше не буду тобі нерви мотати чесно і сценарії вчасно писатиму. І за те, що мені допомагала понавибирати повну купу матеріалів. Усі матеріали, типу статті, словники, списки ютубні із відосами, звідки я брала приклади. Оце от усе я залишаю в описі під відео, того, якщо ви туди не заглянете, я то вважатиму смертною образою. Також я використовувала відеоуривки, більшість із яких були записані мовознавцем Григорієм Аркушиним, відомим дослідником західнополійських діалектів. Він проробив просто титанічну працю, збираючи оці отразки мовлення, тому ще одну смертельну образу від мене матимете, якщо не заглянете на його канал. Ну а тепер перейдімо до штуки як уподобайка, підписка, дзвіночок, чи що там зараз треба просити. І підписка на Patreon. Посиланнячко буде в описі. Про всяк випадок, там також буде картка. І що ще? Хороше питання, що ще? Як ваші справи? Можете написати у коментарі. Я згадала, що коментар. Напишіть у коментарі, як вам відео, як ваші справи, який діалект найбільше чекаєте і які ще теми можна підняти на цьому каналі. Ну а що, тепер час для мальви, нормальної мальви, так? Пробач мені, мальво, пробач. Що я тебе використовую як рекламний символ. Але я тебе годую. І я за тобою прибираю лоточок. Тому ти не тікай від мене, будь ласка. Відробляй свою їжу. Вільна. Вона не проти. Якщо вона проти, вона зразу дасть знати.